Ми сьогодні на копі, цілий день в прекрасних місцях, Древлянська земля. От. Але вже попоходили, збираємося додому. І тут якраз сталося таке, що пролунав цікавий сигнал. От. Довелося його викопати. Зараз покажу вам, який сигнал. От. Здавалось би, 37, 26, 33, взагалі не зрозуміло, я навіть не хотів копати, але вирішив це зробити все-таки. І тут, що ви собі думаєте, отака невелика, невелика штука, ось, ось прошу, фокус сюди. Фокуси сюди. Мені здається, що це справжній. О, упав. Так, як би його присвітити? О, справжній римський динарій. З цього боку, де наш фокус? О, з цього боку отак. Ну, бачите, як добре, коли йдеш додому, тобі отака знахідка потрапляє в руки. Ну все, можна йти спокійно. Древлянська земля, широка.